Учасники толоки зрізають і розпилюють сухі дерева. З них зроблять нові сходи до водоспаду. Організували толоку представники обласного управління туризму разом із рятувальниками, жителями Бучача та Золотопотіцької громади. Нові сходи роблять, бо старі прогнили, каже виконувачка обов'язків старости села Русилів Лідія Шеремета. Драбина, яка була скоріше обладнана, на даний час прийшла у непридатність і вирішили з відділу туризму обладнати нову сходову драбину для більш безпечності для туристів. Житель Бучача Михайло Дячик каже, русилівські водоспади – це частина туристичного маршруту від Бучача до Язлавця, який він розробляє. Я тут дуже часто в таборах і дуже часто сюди приїжджаємо з туристами. Я тут перший раз був 10 років. Мені це місцево сподобалося, тут цілий час її доглядає. Учасники толоки встановили сходи та перила до двох водоспадів, каже Михайло Дячик. Загалом у Русилові 15 водоспадів. Лілія Лобур, Діана Ярошенко, Юрій Заєць. Новини на Суспільному. Тернопільщина.